Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на форумі «Авіація та туризм. Велике будівництво». Сьогодні будуть панельні дискусії, презентації, обговорення і, звісно, багато нової важливої інформації, яка стосується і авіації в Україні, і подорож авіаційних, які, звісно, впливають на туризм. Про нього також ми поговоримо на цьому форумі. Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Доброго дня. Доброго дня. Доброго ранку всім. Доброго дня, шановні присутні, шановні пані та панове, шановні гості, шановні наші журналісти. Ви знаєте, чесно кажучи, я завжди говорив про те, що нам дійсно дуже потрібні проекти, які зшивають нашу державу, Україну. Як метафорично зшивають, так і в прямому сенсі слова, практично, проектно. І свого часу об'єднана Європа починалася не лише зі спільних цінностей, але й спільних ідей, важливих ідей, економічних ідей. Конкуренція з компанією, наприклад, Boeing в 60-70-ті роки 20-го сторіччя стимулювала низку держав, європейських держав, об'єднатися в авіаконсорціум Airbus. Будівництво літаків стало одним із важливих магістральних проєктів новоствореного Європейського Союзу. І сьогодні ми, я вважаю, сьогодні важливий день, ми повертаємо світу ідею про європейський літак. Тепер це спільна наша вже мрія, українська мрія і спільна мрія з нашими колегами з Європи. В Україні є прекрасний Антонов, в Україні є всі наші прекрасні потужності для повного циклу створення сучасного літака. Це не просто, але тим не менш, ми вже це робимо, це і карго літаки, це і державне замовлення, це прекрасний приклад, який було зроблено, і цього року будуються 3 літаки для нашої держави. У нас є всі потужності для серійного виробництва і до забезпечення комплексної, вже після продажної підтримки. Водночас ми ведемо перемовини з нашими західними колегами щодо створення нашого сучасного авіахабу в Україні для модернізації пасажирських літаків у вантажні літаки. Ми маємо усе необхідне, я вважаю, і для цього. І крім цього, ми бачимо, що наразі наш український ринок не готовий повною мірою забезпечити поки що, забезпечити реалізацію державних інтересів у сфері авіаперевезень. Адже тут, окрім суто економічних інтересів, велику роль грають і соціальні запити. Для підсилення цього напряму в рамках нашої кампанії, нашої президентської програми «Велике будівництво» ми створюємо наші аеропорти. Ми їх будуємо, їх дійсно вже велика кількість в процесі будівництва. І ми в цих рамках, в рамках цієї програми робимо новий крок, потужний крок, про який ми говорили. Окрім обіцянок, переходимо до практичної реалізації. Це наш національний авіаперевізник. Створення його, яке буде розпочато, можна сказати, офіційно вже сьогодні. Про це детально далі мої колеги обов'язково розкажуть. Ми готові інвестувати у повітряний флот, навантажувати українських виробників та дійсно залучати світових лідерів до об'єднаних проєктів в авіабудівництві. Ми маємо підтвердження економічної доцільності цього нашого проєкту від наших французьких консультантів, що стосується нашого національного перевізника. Однак втілення цієї не лише про ідеї, йдеться не лише про збільшення прибутку та пасажиропотоку, але й в цілому питання статусу, питання іміджу, питання престижу нашої держави. Наш національний авіаперевізник, незалежний
перевізник від будь-яких інших груп і інших впливів. Сьогодні Україна інвестує мільярди гривень в модернізацію регіональних аеропортів. Це нові злітно-посадкові смуги, це нові термінали в Чернівцях, в Рівному, в Житомирі, в Кривому Розі, у Києві, у Дніпрі, нарешті, в Харкові, в Запоріжжі, на Одещині, в Херсоні, в Вінниці, в Полтаві. А також ми готуємось до будівництва ще двох, нещодавно ми вирішили, важливе це стратегічне питання, ще двох нових аеропортів на сході України і ще одного нового аеропорту в Закарпатті. Ми дійсно зшиваємо нашу державу відкритим небом. Головна подія цього року – це угода, яку ще часто називають другим безвізом, угода про відкрите небо з Європейським Союзом. Угода про спільний авіаційний простір з Україною є дійсно унікальною, оскільки Європейський Союз не має жодної країни світу авіаційних угод саме на таких умовах. Зокрема, Україна зберігає за собою свої повноваження як держави-виробника, виробника авіаційної техніки. Це також дуже важливо для, ще раз підкреслю, для нашого вітчизняного бренду «Антонов». І відповідні сертифікаційні повноваження також зберігаються за Україну. Запуск національного перевізника, нові сучасні аеропорти, ви вже чуєте, що це вже питання йде не про поодинокі випадки, а це вже десяток нових сучасних аеропортів. Це великий крок вперед. Трансформація міжнародного аеропорту Бориспіль у найпотужніший східноєвропейський авіахаб. Відродження нашого сучасного, нашого українського авіабудування та посилення промислової співпраці у форматі Україна – країни Європейського Союзу. Це головні цілі для нас, для програми, для міністерства, для великого будівництва, які ми ставимо перед собою на найближчі роки. Очевидно, амбітні, зрозуміло, непрості, але впевнені, здійснені. Час злітати вгору, а що стосується нашого національного авіаперевізника – я вже не знаю, як то, ми так звикли до поняття, що у нас є робоча назва, ми постійно весь цей термін, коли готували цю подію, говорили робоча назва, і було декілька робочих назв, на сьогодні це Ukrainian National Airlines, дуже символічно, українські національні авіалінії, ЮНА, як наша держава з великою історією, але завжди енергійна, і юна, і об'єднана. Дуже дякую за увагу. Дякую. Дякуємо президентові України. Ми розпочинаємо цю важливу подію, цей форум. Я певен, що для багатьох наших громадян, для багатьох гравців на цьому ринку, експертів і тим паче представників медіа, сьогоднішня подія буде дуже інформативною. І ми поговоримо про саму авіаційну інфраструктуру, малу та велику авіацію, про авіаподорожі, відповідно, це внутрішній і зовнішній туризм, а потім про сам туризм, про потенціал і привабливість наших туристичних об'єктів, туристичних продуктів і перспективи розвитку туризму як внутрішнього, так і зовнішнього. Ось так логічно ми побудуємо розмову із експертами, які будуть згодом вже виступати у панельних дискусіях. Шановні пані та панове, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Шановний пане президент України, шановні колеги, присутні, учасники сьогоднішнього форуму. Програма президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво»
це не лише про інвестиції в інфраструктуру, це також про добробут людей, про розвиток економіки, про створення робочих місць, про розвиток галузей. І ми вкладаємо і інвестуємо в цей розвиток. Україна має унікальне географічне розташування на перетині шляхів між континентами. І сьогодні це допомагає нам стати великим регіональним авіа- і туристичним хабом. І я переконані експерти, керівники найбільших авіа- і туристичних компаній світу переконані в тому, що потенціал України в авіагалузі, в туристичній галузі – це зростання в десятки разів вже найближчим часом. І ми це відновлення постпандемічне і зростання природнє у зв'язку з підписанням відповідної угоди «Відкрите небо», у зв'язку з розвитком і стимулюванням національних внутрішніх авіаперевізників, ми його також бачимо. Але дозвольте зосередити увагу на трьох ключових факторах змін, які ми бачимо, розуміємо сьогодні, які створюють умови для розвитку авіагалузі і, відповідно, для розвитку внутрішнього і загалом розвитку туризму в Україні. Перший фактор змін – це угода про відкрите небо, яку сьогодні озвучив президент як головна подія цього року в авіаперевозках в Україні. Насправді, це дійсно безвіз. Це дозволяє лібералізувати наші відносини з Європою, з європейськими авіаперевізниками. Він відкриває шлях до того, щоб доступність подорожей літаком стала для українців буденністю. І це дуже важливо, тому що це підвищує комфорт, якість нашого життя, якість наших подорожей, якість нашого туризму. Більша конкуренція, більше маршрутів, нижчі ціни, краща якість – ось це те, що приносить нам ця угода і конкуренція, яку вона створює. Крім цього, це відкриває можливість для визнання українських сертифікатів, це українські літаки українського виробництва, наші Антонови. Це теж для нас критично важливий напрямок і фактор. Це дає прекрасну перспективу щодо інвестицій авіакомпаній у відповідну інфраструктуру. Це підтримує нашу прекрасну і хорошу школу авіабудування, яка є в Україні, якій вже багато десятків років. І сьогодні ми будемо підтримувати в повну силу наше авіабудування і наш Антонов. Другий фактор змін – це державні інвестиції в розвиток авіаційної інфраструктури. Сьогодні президент України вже озвучив фактично програму і той вектор, який ми реалізовуємо. Загальні інвестиції держави, відповідні проекти лише цього року склали 3,4 мільярда гривень. За підрахунками експертів-аналітиків, це майже на 1% впливає на розмір валового внутрішнього продукту в Україні, тобто цей розмір інвестицій. Цього року 1,4 мільярда – це будівництво аеропорту в Дніпрі, 700 мільйонів – це аеропорт в Одесі, 600 мільйонів, навіть більше, це аеропорт в Вінниці, 500 мільйонів – це Херсонський аеропорт. Вчора ми прийняли на засіданні уряду порядок використання 200 мільйонів для поповнення статутного капіталу аеропорту Бориспіль, ці кошти підуть для розбудови нового терміналу. В 2022 році ми продовжимо цю роботу і, звичайно ж, будемо виділяти необхідне фінансування. Крім цього, ми дуже активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, міжнародними фінансовими організаціями. Зокрема, тут, в Борисполі, за рахунок міжнародних кредитів фактично відновлюється, реконструюється одна з двох злітних смуг. Тому всі ці речі, вони, звичайно, підвищують ефективність нашої галузі авіаперевезень. Третій фактор змін – це розвиток власного авіабудування. В нас є стратегічний документ з доволі складною бюрократичною назвою «Державна цільова наукова технічна програма розвитку авіаційної промисловості на 2021-2030 роки». Але ця програма містить дуже важливу продуману дорожню карту з елементами найкращого світового досвіду по розвитку авіабудівництва. Передбачається, що загальний об'єм інвестицій в ці роки складе понад 34 мільярди гривень, власне, в розвиток українського авіабудівництва. І фактично 45 підприємств, високотехнологічних підприємств, хочу відмітити, авіабудування до 1 січня 2025 року отримали податкові пільги, а саме звільнення від оподаткування прибутку підприємств, сплати податку на додану вартість, сплати земельного податку, сплати ввізного мита на високотехнологічне обладнання.
Оновлений план заходів стратегії передбачає модернізацію виробництва пасажирських та транспортних літаків сімейства «Ан», «Антонов», винтокрилів «Мі», безпілотних літальних апаратів, імпортозаміщення товарів з Російської Федерації. Завдяки виконанню цієї стратегії обсяг реалізації авіатехніки в період до 30-го року оцінюється експертами на рівні понад 300 мільярдів гривень. І це наша ціль, і ми однозначно будемо її виконувати. Галузь надзвичайно наукоємна і тому потребує інвестицій і спільної роботи держави з бізнесом. Це, звичайно ж, створює певну формулу успіху. І насправді, навіть за останній рік ми багато змін позитивних побачили. Буквально вчора ми з міністром проводили зустріч з керівниками національних внутрішніх авіаперевізників, обговорили ті можливості і ті пільги, які може надати держава для розвитку внутрішніх авіаперевезень. В зв'язці з угодою про відкрите небо, я переконаний, що це дасть бурхливий поштовх до розвитку внутрішніх авіаперевезень, до розвитку авіабудівництва в Україні, до розвитку туристичної галузі, на якій я зупинився сьогодні менше, але це надзвичайно важливий елемент також розвитку і частина нашого ВВП, і саме головне, це величезна кількість робочих місць для українців. Тому вдячний колегам з державного сектору, вдячний колегам, які працюють в приватному секторі. Бажаю сьогодні всім провести плідну роботу і вивести розвиток нашої авіагалузі на новий рівень, розвиток туризму, збільшити в десятки разів в Україні. Ми бачимо хорошу тенденцію і гарні приклади. Дякую. Дякуємо, пане прем'єр-міністре. Шановні пані та панове, слово має міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Доброго дня, шановний пане президент, шановний прем'єр-міністр України. Вітаю всіх учасників сьогоднішнього форуму. Да, дійсно, за останні два роки дві взаємопов'язані галузі, туризм і авіація, найбільше постраждали від коронакризи. Ми все це бачимо, якщо можна, презентацію, давайте вмикнемо. Ми все це бачимо, відчуваємо, бачили минулий рік, як впали ці дві галузі і в Україні, і так само в усіх країнах світу. Вони найбільше постраждали. Що роблять держави в цей період? Вони допомагають підтримкою зі боку держави і авіаційні галузі, і туристичні галузі. Да, ми так само, як Україна, робить те саме. Будемо поступово говорити і про авіаційну галузь, і про туристичну галузь, про конкретні результати, про те, що вже є, що зробили, куди ми рухаємось. Да? Ключове досягнення цього року, це вже було сказано, це підписання угоди про спільний авіапростір з ЄС. Це так званий другий безвіз. Цей процес відбувався з 2013 року, і нарешті всі обставини склалися так, що ми підписали його. Да? Тут важливо сказати, що, до речі, це підписання угоди є однією з програмних обіцянок президента України Володимира Зеленського. Це було в програмі. Так само це є в програмі дій уряду, тобто обіцянка ця дійсно вже виконана. Можна сміливо сказати про те, що Україна і Європейський Союз стали ще ближчими. І дійсно наша угода, умови, на яких підписала Україна цю угоду, вона є унікальною, тому що ми захистили свої інтереси. Свої інтереси як авіакраїни, яка будує літаки, країна, яка є, має великий транзитний потенціал, і ми вкотре підтверджуємо наш статус як рівноцінного партнера ЄС. Далі, якщо можна. Да. Що це відкриває? Відкриває для себе величезний ринок для наших авіаперевізників. Так, їм буде важко, вони будуть конкурувати. Ми це відчуваємо, ми це бачимо по вчорашній зустрічі з Денисом Анатолійовичем з ринком. Але все ж таки це можливості, тому що для них набагато простіше буде заходити на багато ринків, які були до них недоступні до цього. Да? Але так само і ми відкриваємось для 500 мільйонів потенційних туристів з країн ЄС. Да? Тобто їх авіакомпанії, їх літаки зможуть сюди літати. Є регіональні аеропорти, які ми будуємо. І те, що ми бачимо, що туристична галузь відновлюється. Ми дещо далі будемо говорити про ці цифри більш конкретно. Далі, якщо говорити, що відбувається, да, важливі речі, які відбуваються з точки зору аеронавігації. Да, ми повертаємо транзит над Чорним морем.
Починаючи з 2014 року, більшість все ж таки авіакомпаній, вони оминали територію над Чорним морем, яку контролює Україна. З цього року, ну, завдяки нашій спільній роботі з Украерорухом, завдяки навіть спільній роботі з МЗС, ми бачимо, що все ж таки, ну, частина, велика частина авіакомпаній почала використовувати наш авіаційний простір. Тобто показники ці в нас за цей рік виросли втричі. І те, що ми бачимо, що динаміка відновлення повітряного руху у нас, ну, перевищує середньоєвропейський показник. Так, в нас була нижча база, ми багато втратили, але зараз ми зростаємо. Тобто наші доходи від цього зростають. І ще велика подія, яка відбулася в цьому році, це все ж таки завершальний етап впровадження європейських практик у галузі аеронавігації. А саме, ми стали частиною, повноправною частиною спільної системи маршрутів зборів євроконтролю. Тобто ми працюємо тепер так само в цій системі, як працюють інші європейські країни. Тобто ми в одній аеронавігаційній сфері з Євросоюзом. Про стимулювання авіагалузі. Дві речі важливо підкреслити. Це все ж таки, які ми зараз проговоримо. Це створення окремого спеціального фонду для розвитку авіа- та залізничної інфраструктури. Ми це плануємо зробити вже в бюджеті на 2022 рік. Це окремий спеціальний фонд, який буде працювати, ну, саме для вирішення цих завдань. А друге, це впровадження в Україні механізму Public Service Obligation, це PSO, так зване, да, для тих маршрутів, які для критично важливих маршрутів для держави, для певних верств населення. Там ми будемо говорити, ну, звичайно, всі вже знають про там, допомогу, яку отримують люди при вакцинації. Да. Звичайно, ми розуміємо, що цією допомогою скористаються люди, і потенційно авіаперевізники так само вже мотивовані. Ми це вчора і вчора спілкувалися з Денисом Анатолійовичем. Тобто інтерес ми бачимо великий, і саме в цю тисячу, я думаю, багато чого зможе поміститися подорожей туди і назад. Тобто ми чекаємо цікавих пропозицій від ринку. Окремо так згадувала зустріч вчора щодо опрацювання ставки запровадження ПДВ. Є ініціатива від наших народних депутатів, від членів транспортного комітету, від транспортного комітету щодо зниження ставки ПДВ для внутрішніх авіаперевезень. Нагадаю, що для зовнішніх, для міжнародних перевезень діє нульова ставка, для внутрішніх діє 20% ставка. Той компроміс, який ми вчора обговорювали, ми приблизно бачимо, що це буде ставка на рівні 7%. Я думаю, що це буде достатній стимул для авіаперевізників зробити перельоти всередині країни дешевшими. Ми відчуваємо, що це буде точно там на 10-15-20% дешевше, а це значить, що все ж таки ми збільшимо обсяги, і, ну, наші внутрішні авіаперевезення стануть доступнішими для наших громадян. Далі, ми хочемо зробити польоти всередині країни доступними та комфортними. Згадувалися аеропорти, які вже будуються. Я окремо хотів би наголосити на декількох. Перш за все, це аеропорти на Сході. Ми потенційно вже опрацювали з нашими колегами, з військовими, з армії, з Генштабу, саме де можна це будувати. Буде один аеропорт на півдні, ближче до Маріуполя, але не Маріуполь, звичайно, тому що Маріуполь досить близько знаходиться до зони розмежування. І другий аеропорт біля міста Краматорськ-Слав'янськ, десь там. Тобто вже в ці точки визначені, ми досить скоро їх презентуємо, але чекаємо фінального підтвердження від наших військових. Ми розуміємо, що, ну, але ми час не втрачаємо, тобто відбуваються всі там передпроектні роботи і так далі, все, що потрібно. І, звичайно, Мукачево. По Мукачево ми рухаємося швидше, ніж планували. Тобто є вже всі відповідні документи на землю. Тобто, в принципі, я сподіваюся, що всередині наступного року ми почнемо будівництво вже безпосередньо з літно-посадкової смуги біля міста Мукачево. Це буде головний аеропорт в Закарпатті. Він важливий. Ми розуміємо, що це є обмеження існуючі в Ужгороді, а нам все ж таки потрібно, щоб туди сідали літаки будь-якого типу необхідного, да, і ми з'єднали цей регіон нормальним сполученням з рештою регіонів України. Далі, якщо можна. Якщо коротко про цифри, да, ми бачимо, що активне відновлення внутрішніх регулярних авіарейсів, воно не просто відновлення, не дивлячись на всі ситуації. Ми дякуємо ринку, що він відреагував і почав інвестувати свої кошти у розвиток внутрішніх авіаперевезень. У більшості випадків вони збиткові на сьогоднішній момент, але вони розвивають ринок, ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо. І те, що ми бачимо, що в нас показники по внутрішніх авіаперевезеннях вже
на там 15-20% вище, ніж у доковідному 19-му році. Тобто ми вже по внутрішніх авіаперевезеннях пригнали доковідний 19-й рік. Тому ми продовжимо стимулювати наших перевізників, і я сподіваюся, що результат буде ще краще. Окремо хотів би зупинитися на аеропорті в місті Дніпро. Якщо можна, наступний слайд. Ми, зрештою, все ж таки почали його будувати. І по наших очікуваннях, що наступному році ми завершимо... Не перемикається. Можна перемкнути, да, щось? Да. А, от є, да. Це, мабуть, провокація якась. Да. Тобто, ми сподіваємося, що в наступному році, за нашими планами, до кінця року буде збудована смуга. Звичайно, вона буде потребувати, нова смуга, вона буде потребувати якогось часу на сертифікацію, там, на якісь ще речі, але те, що ми бачимо зараз, темп, який там будівельних робіт відбувається, нас він влаштовує, і я думаю, що з весни ми побачимо вже безпосередньо той темп, який дозволить завершити до кінця року цей об'єкт. Паралельно будується термінал новий, так само приватний інвестор нас це теж влаштовує, темпи там теж нормальні, вони зараз навіть трохи випереджають державні, але ми надолужимо, ми синхронізуємося за наступний рік. Так, і сьогодні давайте ще дещо більш детально про національний авіаперевізник. Так, ми сьогодні, можна сказати, святкуємо день народження нового українського державного перевізника. Його назва – це Українські національні авіалінії. Там робоча, не робоча, але в документах вона буде така. Я думаю, що далі буде так само, тобто компанія буде так називатись. Ми розуміємо ринок, який трохи там наляканий, що там держава буде їх притискати. Я впевнений, що ми це бачимо, наші розрахунки це доводять, що ринок буде зростати, він відновлюється. Нам всім точно вистачить місця, ми будемо обережні, не будемо намагатись там максимально жорстко конкурувати з нашим приватним бізнесом, тобто все точно буде нормально. Ми розуміємо, що ми робимо, ми постійно в діалозі з ринком, тобто я не бачу тут якогось, я думаю, що за рахунок зростання ринку нам всім вистачить на ньому місця. Я так вважаю. І наші консультанти французькі так само вважають. Да? Ключова наша позиція тут щодо нової компанії – це захист стратегічних інтересів держави у сфері авіаперевезень. За останні 2 роки ми стикнулися з кількома масштабними випадками евакуації громадян. Це і перекриття кордонів з початком пандемії COVID-19, через захоплення талібами Кабулу, столиці Афганістану. Всі ці безпосередні ситуації ми проходили особисто, ми бачили, як це відбувається, як важко, коли нема державної компанії попросити щось зробити. Да? Я думаю, що ми зможемо ефективно реагувати на подібні та інші ситуації, коли буде створений нацперевізник. Я думаю, що наразі ми вже маємо підтвердження економічної доцільності створення нової компанії від наших французьких консультантів. Уже розроблено безпосередньо бізнес-план проєкту. І те, що ми бачимо, що, звичайно, це як будь-який бізнес, він може бути швидше окупний, трохи більше це часу займатиме. Але той план, який ми розраховуємо, ті показники, які ми бачимо, я думаю, що компанія в періоді до 5 років, вона точно буде прибуткова. Тобто ми це бачимо, ми це розуміємо. Звичайно, ми будемо намагатися це песимістичний сценарій робити це швидше, але я вважаю, що це нормально. І для вирішення таких державних завдань це буде досить швидко. Авіабудування, європейський вантажний літак. Наступний слайд, якщо можна. Вже згадувалась наша потенційна співпраця. Ми постійно обговорюємо із французькою стороною, і з компанією Airbus. Це щодо перетворення пасажирських літаків на вантажні літаки. На це є великий попит. На це є великий попит в світі. Це робить активно і друга велика компанія Boeing. Вони навіть роблять це швидше, ніж Airbus. Ми бачимо, що в нас є всі необхідні потужності для цього в Україні. Я сподіваюся, що буде зацікавленість те, що ми бачимо з французької сторони. ДП «Антонов» точно так само підтримує цю ідею. Я думаю, що це такий перший крок, коли потенційно ми можемо почати співпрацювати як 2 рівноправних партнери. Да? Так само ми не забуваємо про аеропорт Бориспіль, міжнародний аеропорт Бориспіль. Ми всі знаходимося тут, ми розуміємо, що тут здійснюється понад 60% усіх перевезень. Попри те, наша ціль – це розвиток і регіональної мережі, але й подальший розвиток аеропорту Бориспіль. Тут потрібно, звичайно, будувати другу злітно-посадкову смугу. Ми це теж розуміємо, проєктуємо. Я сподіваюся, що якомога швидше почнемо її будівництво.
Звичайно, ну, навіть є перші результати, які в нас в цьому році, вони теж трохи здивували. У нас був фінансовий план, прибуток підприємства на рівні 17 мільйонів гривень, а в цьому році ми отримуємо чистий прибуток, ну, приблизно 266-268 мільйонів гривень за результатами року. Дві речі. Перше – це, звичайно, відновлення ринку. Друге – це операційна ефективність. Наприклад, аеропорт Бориспіль на сьогодні сам вже є оператором всіх парковок, які тут є на території. Да, раніше тут були якісь оператори, да, робили це. І, до речі, це повністю кешлес. От можна побачити, що автомати працюють точно краще, ніж люди. Є підвищення там, доходів від реклами на 60%, ну і так далі, і так далі. Да? Найголовніше наша ціль все ж таки, щоб до 2030 року трансформувати аеропорт у найпотужніший авіахаб Східної та Південної Європи. Ми бачимо, що Бориспіль може стати альтернативою для 19 аеропортів у 11 країнах нашого регіону. Це от видно на цій карті, де потенційно наші, ну, можемо підхоплювати пасажирів. Да? Окремо напрямок, звичайно, це інша важлива тема, вона буде детально і присвячена і окремо панель – це розвиток туризму. Вже ні для кого не секрет, що Україна має безмежний потенціал в цьому напрямку, але, на жаль, використовувати його ми починаємо тільки зараз на такому на державному рівні. По-перше, ми почали будувати дороги нарешті до цих наших туристичних всіх місць, і люди змогли отримати можливість туди просто доїжджати фізично. Да? Зараз ми вже дивимося трохи в інший бік, ми дивимося в бік наших національних парків, тобто на наступний рік ми вже плануємо, ось вони згадуються, ці національні парки, пілотний проект по розбудові туристичної інфраструктури. Мова йде про там найобхідніше туристичну інфраструктуру, це паркінги, транспортна інфраструктура, місця для відпочинку, локації для кемпінгу, тобто розробка туристичних маршрутів, навігація. Тобто, ну, це прості речі, базові, але їх там немає. Ну, на жаль, і не було ніколи. Так, можна це точно сміливо сказати. Да? Ми це ми бачимо навіть на прикладі Києва. Якщо говорити про національний парк Голосіївський, можливо, не всі знають, це 45 тисяч гектарів у межах Київської агломерації, 90% якого займає ліс. Але там нема туристичної інфраструктури, щоб люди могли туди приїжджати на вихідні, там щось робити, там подорожувати і так далі. Тобто ми зараз проєктуємо, вже почались проєктні роботи по декількох національних парках, на наступний рік ми вже це починаємо будувати. Туристична галузь може і має бути бустером для економічного зростання. Наступного року на туристичну галузь вперше буде виділено понад 1,5 мільярда гривень. Тут, ну, все просто. Є принаймні дві причини, чому державні інвестиції в туризм ефективні. Ну, тут перш за все це відсутніх базових умов не дає ринку повноцінно функціонувати. Тобто є ефект низького старту, низької бази. Я впевнений, що, ну, результати ми побачимо досить швидко і досить великі. Да? Друге – це створити умови, це прості речі, я ж знову повторюсь, це єдина туристична навігація, транспортна та рекреаційна інфраструктура для туристичних маршрутів, магнітів, запуск нових авіарейсів. І, до речі, ну, туристичне вкладення у туристичну інфраструктуру має один з найбільших мультиплікаторів, тобто має найбільший вплив в суміжні галузі. Коротенький, да, приклад, ось, до речі, да, це саудівська, туристи Саудівської Аравії. Дві передумови, да, в цьому році. Перш за все, це запуск прямого авіасполучення. Це перше, да. Друге, це 4 мільйони гривень інвестицій у рекламну кампанію, яка була зроблена нормально, на нормальному рівні для країн, ну, того арабського регіону. Да. І все. І те, що ми побачили, це майже 2,5 мільярди гривень, які люди залишили в нашій країні просто за це літо, за цей період, за цей сезон. Позитивні відгуки, позитивні там ролики, куча вони їх залишають в своїй країні. Ми бачимо і ми розуміємо, що є сарафанне радіо, тобто ми очікуємо на наступний рік ще більше туристів. Підтягується наш бізнес, який вже їздить на туристичні виставки до цих країн і, ну, і продає або рекламує свої готелі, свої курорти. Тобто, ну, так само будемо працювати і по інших напрямках. Да? Кожен з цих перелічених сьогодні проєктів вже має своє втілення у реальності, тобто щось вже будується, щось починаємо будувати, щось там відбувається. Але, ну, це конкретні речі, які вже зараз є. Да? Національний авіаперевізник на старті, і ми вже маємо конкретні кроки та рішення. Да? Якщо можна, я прошу приєднатися до мене віце-президента компанії Airbus по Європі та Центральній Азії.
якщо можна, да, на сцену. І ну, пропоную тоді розпочати, да, процедуру. Да? Пана Сатірополуса, а вас просимо залишатись так. Шановні пані та панове, ми буквально за мить розпочнемо дуже важливу церемонію, церемонію підписання меморандуму. Ми запрошуємо вас, шановний пане Сатірополус, запрошуємо вас на сцену. І за мить ми розпочнемо нашу подію. Пані та панове, ми розпочинаємо церемонію підписання меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством інфраструктури України та компанією Airbus SIS щодо намірів співробітництва зі створення національного авіаперевізника. Меморандум підписують міністр інфраструктури України Олександр Кубраков та віце-президент компанії Airbus SIS Кімон Сатірополус. Thank you.